Ситуація з розповсюдженням африканської чуми свиней стабілізувалася. Принаймні так запевняють у ветеринарній службі. Проводяться і подальші карантинні мероприємства в цих населених пунктах – Нижній Коропець, Повшино. В основному у нас вся увага сконцентрована була на Нижньому Коропці. Ну, на даний час свиней у цих населених пунктах немає зовсім. Так що, а в навколишніх селах іде моніторинг, проводиться обход дворів. Паралельно мисливці обстежують лісові масиви, аби тримати під контролем диких кабанів, які і стали причиною поширення африканської чуми свиней. Нагадаємо, перший випадок хвороби був зафіксований 10 серпня у селі Нижній Коропець. Сільськогосподарські угіддя даного фермера прилягають до лісового масиву. Він спостерігав це, що були потрави в нього посіві кукурузи. Можливо, він цю потравлену кукурузу скосив і скормив свиням. Це, можливо, було одним із факторів занесення захворювання в його дворогосподарство. В дикій фауні є виявлено в 5 районах африканська чума диких кабанів. Після лабораторного підтвердження діагнозу 11 серпня у населеному пункті оголосили карантин. Утилізували поголів'я свиней, а це приблизно 100 тварин. Проводиться карантинні обмеження. Для людей хвороба не становить небезпеки. Ще не підтверджено жоден факт зараження людини африканською чумою свиней. Вона просто приносить великі економічні збитки у зв'язку з тим, що майже 100% поголів'я свиней гине. Буквально за тиждень у селі Павшино на території приватного фермерського господарства виявили небезпечний вірус. І у Львові підтвердили, і Київ підтвердив, що дійсно є вірус африканської чуми. Учора було засідання термінове комісії при заступнику голови адміністрації. Було прийнято рішення вже комісійно щодо вилучення цих свиней і знищення їх. Це фактично 52 голів було дійсно знищено. Майже 40 сіл Мукачівщини потрапили у зону контролю ветслужб. Це призвело до паніки серед населення і, як наслідок, люди масово почали різати свиней, аби не понести збитки. Далі, можливо, що свині для себе хоч порізали люди, щоб чим менше осталося в селі. Ми надіємося, що і так не можуть, тому що просяти свиноматки, я то не буду зарізати, 30 кілових теж. На щастя, наразі більше жодного випадку захворювання на Мукачівщині не зафіксовано. Ветслужби продовжують контролювати фермерські господарства, де вирощують свиней, а їх у районі 10. У всіх свиногосподарствах знаходяться санпропускники, де працівники, які виходять і заходять на ферму, міняють одяг, приймають душ. Одяг не виноситься з свиноферми і не заноситься. Всі десь бар'єри, десь коврики перед дверима заправляються десь розчинами. Під пильною увагою ветеринарів і єдиний у районі офіційний забійний пункт у селищі Кольчино. Офіційний лікар контролює поставки. Цей забійний пункт досить високого рівня біобезпеки. Там ніхто не заходить посторонній і не виходить. Всі є утилізаційна установка, де всі відходи тваринництва після забиття в ній спалюються. Варто додати, забій тварин дозволений лише у офіційному пункті. Якщо люди забивають самотужки свиней у своїх дворогосподарствах, то лише для власних потреб, а не на продаж. Всі люди можуть спокійно брати, тому що як у магазини, так і на ринки йде тільки перевірена продукція свинарства. Тільки перевірена.